Петро Величко розповідає, з першого класу ходив до Башівської школи. Переходити в Турчинецьку, яка в сусідньому селі, каже, не хоче. У нас в селі є свій стадіон, ми туди ходимо в футбол грати. Там немає гуртків, дивіться, от ми їздили з ними на змагання, ми вигравали перше, друге місця, а вони третє, четверте тільки вигравали. Вони так не вигравали, хоч не якийсь спортзал, а в нас немає спортзалу, ми вигравали. Мати учня Борщівської ЗОШ перших-других ступенів Олена Величко каже, в Турчинецькій школі почали робити ремонти після того, як жителі почули про закриття одного з навчальних закладів. До того, поки було не закриття шкіл, там такого капітального ремонту не було. В нашій школі були туалети вже 10 років, там туалети всередині не були. Аж пройшлий рік там зробили ремонт туалетів, провели воду до школи, поставили твердопаливний котел, хоча б в нас вже він був давно. У мене 5 дітей, які навчаються всі, є вже шкільного віку, всі навчаються в Борщівській школі. Діти категорично проти, щоб вони десь йшли навчатися в іншу школу, також вони, навіть і порушена на них психіка. Бо мама, якщо ми підемо в другу школу, зараз другі діти будуть цькувати. Городоцький міський голова Василь Підлісний розповів, минулого року депутати розглянули питання щодо оптимізації шкіл. Тоді, каже, вирішили закрити Борщинецьку школу. Враховуючи прохання батьків, вчителів, ми просто-напросто понизили її ступені. Батьки просили залишити школу. Школу ми залишили. На території Старостинського округу, додає Василь Підлісний, працює Турчинецька і Борщівська школи. У Турчинецькій, каже, був зроблений ремонт, тому запропонував батькам учнів Борщівської школи перевести дітей до Турчинецької. Додає, вести на навчання будуть шкільні автобуси. Турчинецька школа, на яку було виділено у 18-му році 500 000 гривень, вона має і спортивну залу, ну і ті всі вимоги, які є на сьогоднішній день. Чому стало дане питання так? Тому що з 5, 6, 7, 8 і 9 класи з 5 класів 3 неповних і в Борщовецькій школі, і 3 класи неповні в Турчинецькій школі. Директор департаменту освіти і науки Хмельницької області Олег Фасоля каже, Борщівську школу не закриють, а знизять ступені, тобто будуть перші четверті класи. Має бути міцна матеріальна база через те, що сучасних дітей, які постійно сидять в телефонах, всі мають практично комп'ютери вдома, навчити просто так без сучасної бази неможливо. 10 хвилин слухаємо балабойську, що ви по факту сказали? От про одну чи про другу школу, що ви тільки що сказали людям? У мене внука сидить біля мене, вона кінчила 4 класи з похвальною грамотою, а скажіть мені, скільки з Турчинецької школи вийшло хоч одна дитина з похвальним листом? Заступниця голови Хмельницької ОДА Світлана Павлишина розповідає, що вони не можуть повпливати на рішення депутатів Городоцької міської ради. Будемо звертатися із листом, але з листом знову ж таки до сесії Городоцької міської ради, щоб вони довивчили, щоб вони прийняли відповідне рішення. Олег Фасоля додає, цьогоріч по Хмельницькій області 27 шкіл знизять ступені. З них 2 закриють, 648 готові до навчального процесу. Анастасія Збродова, Володимир Зенчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.